Українці стають дедалі балованими. Відпочинок вдома їх не задовольняє. Бажаючих поїхати за кордон цього року стало на третину більше. Кіпр, Греція та Іспанія. Ці держави приваблюють наших співвітчизників. Традиційно затребуваними залишаються і тижневі тури до Болгарії і Туреччини. Вони коштують від 150 євро до 800 доларів відповідно. Усе залежить, зокрема, від зірковості готелів. Кіпр, Іспанія... приходится где-то около 250-300 евро на человека, ну неделя, да, в среднем берем тоже завтраки с перелетом. Греция, если такой хороший отдых, там около 900 тысяч евро, это на двоих, я говорю. На одного получается около, ну, соответственно, 400-500 евро.